5 вагони і швейцарський електропотяг компанії «Штадлер» тестують на українських коліях. Кілька днів тому його привезли в Україну на станцію Коростень. Максимальна швидкість електропотяга – 160 км на годину. Він може перевозити 262 людини. Потяг випробовуватимуть на Київщині. Якщо все пройде успішно, то він курсуватиме в межах проєкту «Київ-Сіті-Експрес», що поєднає столицю з навколишніми містами. Надалі виробництво швейцарських потягів планують налагодити в Україні. За словами очільника Київської області Василя Володіна, з такими поїздами можна буде набагато збільшити пасажиропотік залізничним транспортом. Враження дуже позитивні, виражається це дуже багато в чому. Насамперед, це комфорт, який, починаючи від якості матеріалів, якості, з якого зроблений цей вагон, закінчуючи тим, що ти їдеш, ти просто насолоджуєшся, нічого тебе не відволікає, тобі просто комфортно. У нас є визначені маршрути, по які входять програму президента «Сіті-Експрес», тому планується, що такі ж самі потяги будуть курсувати і по території області на тих визначених вже на сьогодні 5-6 маршрутах. Це ті маршрути, які вже ми в цьому році були запущені, більш комфортніші електрички, але зрозуміло, що вони не порівнюються з цим потягом. Це той же самий напрям Бучі, Ірпінь, Вишневе, Бориспіль, Бровари, тобто це ті, які ключові для нас є напрямки, які перевозять переважну більшість пасажирів. Але з такими поїздами я впевнений, що ми зможемо дійсно набагато збільшити пасажиропотік залізничним транспортом.